З нами у студії гість, це популярний в інтернеті, він віртуальний кандидат в мери Києва Олег Маслюк. Доброго вечора. Доброго вечора, шановні. Олег, от перше питання одразу виникає. Чому простий українець Олег Маслюк з села Бондарівка, ні з того, ні з цього, вирішив піти в мери Києва? Для чого це вам? Ви знаєте, я завжди відповідаю на це питання однаково. В один прекрасний момент, лежачи на дивані, підвів очі на стелю, зрозумів, що я свою посаду переліз. Розумієте? Мені потрібно дещо більше. І орієнтуючись на те, що Київ – це не тільки кияни, а це ще й приїжджі хлопці, вирішив податися сюди, щоб от за допомогою їх, своєї вміння керувати, можливо, меншими структурами, але вміння керувати, от зробити щось для людей більше. Ми вас зазвичай бачимо в такому офіційному вигляді, в піджаку, кроватці. Сьогодні ви в футболочці. Що сталося? Ви знаєте, у соціальних мережах, на які я часто заходжу, мені почали дорікати, що у мене один піджак, одна сорочка, одна кроватка. Тому мій іміджмейкер сказав, що треба освіжити якби образ, от, одяг. Я його вже звільнив, хоча, знаєте, мені зручно, але якось відчуваю себе не дуже комфортно, особливо, коли виходжу на люди. Скажіть, будь ласка, як ви все-таки розраховуєте здобути голоси молодих виборців у Києві? Ви знаєте, дуже просто. Молодий виборець, він, от, знаєте, як от хитра собака. Його так просто не проведеш оцими всякими закликами до перемоги, там, до стабільності. Я чесний перед людьми, я перш за все перед молоддю, так, яка є ґрунтуючим утворенням сьогодні. Я серйозні зараз от такі речі скажу, аж самому страшно стало. Ось. І я гадаю, тим паче багато молоді, яка зараз є в Києві, вона ж приїжджає в університети вчитися, здобувати освіту, йти на роботу, але коріння то є, розумієте, коріння то воно ж плекає от, і жевріє. Тому я гадаю, що от завдяки цьому, і те, що я приїжджа людина, я буду от завойовувати, погане слово, здобувати так голоси моїх хлопців. І дівчат, напевно. Коли я казав хлопців, ми такі сукупні поняття, розумієте? Олег, а от в вашій програмі «Економічний блок», про що там йдеться? Значить, я вам скажу чесно, до економічних питань, соціальної політики, так? Ми підходили дуже складно, тому що, знаєте, я із Бондарки прийшов, там яка економіка, раз-два і все, розумієте? А от Київ – це вже набагато масштабніша речовина, суб'єкт управління. От, тому ми були дуже обережні з цим. Тому що як зараз, як скажемо, наплетемо, да, потім розгрібай, як то кажуть. Зараз от люблять наговорити всього, а його ж вирішувати, мені сказали експерти, років 30, і то не вирішиш оце. Я кажу вам прагматично, що я прийду і буду щось робити, розумієте? Гарно робити. Я погано не вмію робити, ну, хіба що трохи. Звідки у вас гроші на передвиборну кампанію? Ви знаєте, мені це питання задають багато хто, отак всіх цікавить на передвиборну кампанію. Все дуже просто, прозоро і чесно. Значить, мій штаб і я особисто продали корову, особисто мою, так? Маня її звали, хороша була зараза, ну, що ж не поробиш заради виборця, як то кажуть, правильно? Це певна сума була. Ви ж бачили, яка в мене не така вже й широка політична кампанія. Але ж білборди у вас є, це в Києві дорого. Ну, ви знаєте, я ж кажу, приїжджі, вони скрізь, якби. Там з білбордами трошки зустрів гарного свого сусіда колись, ми з ним разом справили. Ну, маю на увазі, навчалися. Ну, тут якраз продовження цього запитання, а з корупцією як ви збираєтесь боротися? От цими кумівство, це зараз багатьох людей, сусідівство. Ви знаєте, боротися треба з тим, що бачиш, і відчуваєш, і щупаєш, так? Корупції не видно. Тому для цього, щоб із нею боротися, її треба побачити і пощупати. Я прийду до влади, побачу, пощупаю, поборю. От так можна і казати оці три речі. Побачу, пощупаю. Знаєте, з повітрям вже важко боротись, розумієте? А от корупція, вона ж гад така. І вона непомітна. Це новий підхід. От разом.
якщо ви вже сказали, от я прийду, от цікаво, от перші ваші кроки на посту мера, якщо все-таки вам вдасться перемогти, що це буде? Значить, коли я стану мером, особисто я про це дуже багато думаю і відчуваю, що аж занадто багато думаю, знаєте. Є таке в мене відчуття, скільки думок в голові, що я вам зараз як почну тут розповідати, то у вас тут навіть не те, що ефіра не вистачить, а що, ну, ще щось не вистачить, давайте так скажемо. Справа в тому, що коли я прийду, в мене є от чітка програма, так, влада приїжджим, так, коли я прийду до влади, то, гадаю, от із цією програмою ми будемо вже розбиратись. Розумієте, треба прийти і побачити, де є проблема. От, проблема, от, коли приходиш на город, так, і ти бачиш, там картопля поросла бур'яном, там уже ковурацький жук картоплю зайде, от ти бачиш, вирішуєш її. Коли ти ще не там, не на городі, ти не можеш знати, який кущ об'їдають, який кущ треба кропити, розумієте? Ось такий в мене підхід, як до господарський. Пане Маслюк, ваші гасла насправді дуже схожі на те, що пишуть зараз, проголошують інші кандидати. Просто вони роблять це серйозно. Ви доводите, напевно, можна сказати, до абсурду ці всі речі. А наскільки взагалі може бути такий проєкт, наскільки він може зацікавити аполітичних людей виборами, політичним процесом? Ви знаєте, без сумніву, те, що ми робимо, воно має на меті не просто робота заради роботи, так? А робити щось приємне, цікаве і, перш за все, корисне. Тому, якщо, яким чином це може, це, я гадаю, що інтернет, ми виступаємо в Фейсбуці, в ВКонтакті, тобто інтернет – це той плацдарм, який цікавиться молодь, перш за все, так? І я гадаю, що цей проєкт Олег Маслюк Меркеєва, він буде цікавий молоді, і тій самій аполітичній, і, можливо, хтось із них колись, переглядаючи це відео, зрозуміє, в нас же вибори з 25-го, а цікаво, хто там ще є. От буквально от таке у них виникне так відчуття. Або там, у кого яка програма, може це їх зацікавить. Так? Я гадаю, що якщо навіть оці зрушення відбудуться, то, гадаю, користь буде від цього. Ну, просто от, щоб від цього була користь, от ми цим, якби, можливо, і займаємося. Якщо я чітко, чи я трошки так зрозуміло? Все доволі зрозуміло. Власне, чітка ціль – залучити людей, які раніше не цікавились виборами. Я вам скажу, що це не основна ціль, але я кажу, що якщо це буде корисно в цьому аспекті, то ми будемо дуже раді. Отак. Я і моя команда. Власне, ті гасла, ті такі абсурдні ідеї, які ви пропонуєте, можливо, вони також, на вашу думку, зможуть людей заглянути в справжні програми і подивитися, що ж там? Так, без сумніву, я гадаю, що ви знаєте, в чому кумедність образу? Мої гасла, вони не набагато, ви казали, не набагато відрізняються від справжніх гасел, так? Але вони подаються так абсурдно, так? І, можливо, коли перегляну це, вони от дійсно, ті, хто раніше політикою не цікавився, у них була антипатія до абсолютно всіх кандидатів, задумаються і подумають, цікаво, а що ж там у інших? Що ж там, чим вже хто відрізняється? Ну от, гадаю, ось так от. Скажіть, будь ласка, як взагалі виник цей проєкт і чи одразу була ідея йти в мер Києва? Ну, цей проєкт виник після того, як ми там запустили пару роликів, де я виступав головою СМТ Бондарка. І ми вирішили, що варто йти далі. І вирішили випускати вже проєкт, де я якби мер Києва. Ось. І от так народився цей проєкт. І він зараз, я вам скажу, стає... Ну, от трошки ми його контролюємо, але він стає таким більш реалістичним уже, аж занадто. Ось. Наскільки от образ кандидата, він взагалі є багатий на такі можливості до висміювання? Я вам скажу, дуже чесно, це така багатогранна річ, от висміювання. Розумієте, зараз, коли люди усі по всій країні думають політикою, абсолютно зараз так, голови забиті всіх політикою, то на цій ниві жартувати про політичне, ну, вдається дуже, ну,
просто велика нива для жартів політичних. Тому що якщо скрізь ці білборди, плакати, обіцянки, роздаванки, ось всякі ці, то от нива величезна просто. Ви кажете, що ось цей образ кандидата з інтернету виходить в реальність. Я так розумію, що ви зіткнулися з тим, коли вийшли на вулицю ніби як агітувати за себе? Так, у нас була акція, це було 14 травня, ми вийшли на вулицю, там стояли палатки інших кандидатів, ось ми поставили свою поряд палатку, брендвол величезний, включили українські народні пісні, якби, і роздавали листівки, я вам можу продемонструвати, навіть приніс одну із них, якщо хочете, ось, роздали листівки, і ось така була листівка. Дуже серйозно виглядаєте. Ну так, ось, і люди настільки так серйозно почали ставитись до цього, що вони почали писати мені пропозиції, побажання. Я їм розповідаю свою програму, яка, ну, по суті, є такою саркастичною. Так? Люди вслуховуються, починають задавати питання, а як екологія, а як же соціальна політика? Вам не було шкода тих людей, які вам так щиро вірять і сподіваються на вашу допомогу в київських проблемах? Не те, що шкода, просто, як вам сказати, так правильно. Шкода мені їх по-іншому, що люди якось дуже от мислять зараз. От, знаєте, роздають листівку і потрібно всьому вірити. От, якщо людина вийшла агітувати, то вони мусять цьому вірити. Це не залишилось у людей відчуття чогось іронічного, саркастичного. Вони от вірять всьому, що їм говорять. І це дуже погано. Тому що якщо потік інформації є якийсь, треба його трошки фільтрувати. А мені здається, що це поганий сигнал, коли людина, коли українець не може відрізнити гумористичний персонаж від реального кандидата. Це якісь такі погані звіночки. Тому що занадто вони ніби близькі. Я вам скажу так, можливо, ми трошки переборщили тим, що занадто реалістично почали себе поводити. Але, ну, так, звичайно, коли людина не може чітко усвідомлювати, що є правдою, що є неправдою, але не... Ну, не серйозний, скажімо так. То це, звичайно, дуже погано, тому що людина мусить мислити і розуміти. Я до чого веду? Мені здається, тут реальні кандидати, вони вам підігрують. І навіть реальні кандидати, вони іноді можуть викликати схожі емоції. Так, і без сумніву. Вистачає під час цієї виборчої кампанії дуже багато кандидатів, які ведуть себе кумедно, наче воістину також віртуальні, скажімо так. Скажіть, будь ласка, що далі після виборів ви плануєте якось перерости? Це 25 травня, і переорганізуватися, а щось інше? Ви знаєте, я подивлюся, як будуть ставитись до мене люди. Може, і стану не віртуальним кандидатом, може, стану вже і реальним кандидатом, і піду цей. Ні, насправді, чесно кажучи, побачимо. Я не можу вам сказати чесно, що буде після 25 травня. Ось.